Хлопці, ось тебе, то все, так. Відчути тебе, себе, знаєш, таким от справжнім султаном, тому що... Привітайте, навчальна молодка, з кими поки що, так. Вітя, це вам не кінчити. Здравствуйте, царь, очень приятно. Очень приятно, царь. Так, так. Знаєш чому, султане? Тому що саме для тебе зараз всі ці дами будуть танцювати танець живота. Дівчата, пішли в полону, веселіше. Давайте, починаємо. Ти починаєш перше, тебе сидиш. І по полу красивіше пішли.
танцювати, але будете танцювати в рядочок. Вставайте. Стриптиз? Ні. Будете танцювати тими частинами тіла, які ми вам з дівчатами будемо казати. Добре? Трошки ширше. Хлопці, не розвивайте фантазію. Трошки ширше стає. Голова, дай вас.
чи до тьощеньки, будеш говорити лагідні слова на честь своєї прекрасної нареченої, добре? От як ти називаєш свою Світочку? Тьощеньки, сподобається, то твій крок зараховується. Не сподобається, робиш два кроки назад, добре? Добре? Ну що, почали? Ми великі лиш кроки, давай. Сонечко. Подобається сонечко? Не дуже, ні? Ні, роби два кроки назад. Давай далі. Лапочка. Лапочка. Ну далі нема куди, далі стіна. Ну давайте, перший раз, хай буде. Лапочка. Котик. Котику. А не буде, так? Да? Пошли по зверям, так. Зозулька. Зозулька, теж пішли, так. Світланочка. Світланочка. Ти де? Добре. Лапочка. Рижонька, добре? Лапочка. О. Квіточка. Квіточка. Квіточка, так? Не всі роки, що ти пів крака? Це дай кілкорова, я твій тазик, я вже там, так. Золотце. Кохана. Кохана, мой. Так? Любимо. Ще один крок лишився, давай. Три слова таких я маю. Неймовірно. Я тебе люблю. Ідіот? Ну то віддавайте, як ідіот. Щастя. Ну що, шановні гості, ще разочок, гідно нашим молодятам, підтримайте їх, будь ласка. Гідно! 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 Я вас хочу запросити за святковий стіл, так як подали смачненьких.